вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Заліщиках поховали 57-річного священника, у якого першого на Тернопільщині лабораторно підтвердили COVID-19. Тернополянина, який повернувся із Польщі, рідні не пустили додому. На обсервацію чоловіка поселили поліцейські. Від сьогодні діють нові карантинні заходи через поширення коронавірусу. Чи дотримуються їх тернополяни та хто це контролює? Далі у випуску. 57-річного священника, який сьогодні вранці помер від коронавірусу, поховали на Заліщицькому кладовищі із дотриманням усіх карантинних заходів, розповіла Суспільному міська голова Алла Квач. На похороні були близькі родичі. Близько 3-ї години тіло священника родичі забрали із Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Він помер близько 7-ї години ранку в інфекційному відділенні. У нього першого на Тернопільщині лабораторно підтвердили COVID-19. Про це повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. За його словами, тіло обробили дезінфікуючими засобами. Відповідно до протоколу, затвердженого головним санітарним лікарем України та міським відділом охорони здоров'я. Тіло покійника обробляється дезінфікуючим розчином. Дезінфікуючим розчином обробляються простині. І двома простинями, обробленими дезінфікуючим засобом, тіло покійника закутане і упаковане в пакет, герметичний пакет. І тільки після цього тіло покійника було упаковане в труну, і з труну завантажено в бус, і тіло повезли в Заліщики для поховання. Нагадаю, священник поступив до лікарні 19 березня. За словами лікаря-епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Панничева, чоловік близько контактував із більше як 100 осіб. За результатами обстеження епідеміологів, серед них хворих на коронавірус не виявили. Вони пробули на самоізоляції 20 днів. Загалом від початку епідемії коронавірусу на Тернопільщині померло 3 людей. Це 68-річний житель Монастириського району, 57-річна жителька Козівського району і 57-річний житель міста Заліщики. Це люди групи ризику, як за віком, це люди старше 50 та старше 60 років. Це інтервал 50-60 і 60 і вище. Ну, крім того, у цих людей були супутні соматичні захворювання, і на превеликий жаль, ці люди померли, не дивлячись на те, що вони довший час знаходилися на лікуванні, і ніби ми сподівалися на певну перспективу позитивну, але, на жаль, сталася така трагедія. 4 осіб, яких лікують в Тернопільській лікарні швидкої допомоги, одужують. Їх планують перевести на амбулаторне лікування і самоізоляцію. В інфекційне відділення сьогодні і на вихідних хворі з підтвердженим COVID-19 не поступали. Зараз від коронавірусу лікують 8 осіб. Ще одна людина під підозрою, каже Ярослав Чайківський. За останні 3 дні в інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги поступила 1 пацієнтка з підозрою на COVID. Зараз якраз іде обробка матеріалу, і точніше, йде дослідження в лабораторному центрі. На сьогоднішній день ми робимо контрольні обстеження для 4 пацієнтів, які пройшли курс лікування в інфекційному відділенні. Самопочуття і гемодинамічні показники, яких наближаються до норми. І якщо ПЛР в лабораторному центрі буде давати нам від'ємний результат, то при наступному повторному обстеженні, яке робиться через день після попереднього, ми зробимо 2-е обстеження на ПЛР. Якщо будуть від'ємні результати, то такі пацієнти будуть скеровані на амбулаторне лікування в самоізоляції. За словами лікаря-епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, 13 із 160 хворих – це діти, 44 – це медики. За його словами, на Тернопільщині зафіксували близько 1000 людей, які контактували із хворими на коронавірус. За час спостереження підозр на COVID-19 було близько 300. З інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні виписали на самоізоляцію 4 дітей і 2 їхніх батьків, які лікувалися від коронавірусу. Про це розповіла завідувачка цього відділення Ольга Девоняк. За її словами, протягом вихідних хворих із підтвердженим COVID-19 не надходило. Була 1 підозра, яка не підтвердилась.
Стан дітей і дорослих на час виписки задовільний. Вони не потребують цілодобового лікарського нагляду. Але, згідно лабораторних обстежень, продовжують виділяти вірус коронавірус і тому потребують самоізоляції вдома до отримання двох негативних мазків методом ПЛР. Про виписку дорослих і дітей, які залишилися носіями, повідомлена дільнича служба, сімейний лікар, які будуть опікуватися надалі виписаними з інфекційного відділення хворими. Залишається в нас в відділенні троє дітей з ковід-інфекцією віком 3 місяці, 1,4 місяці і 8 років. І двоє дорослих. Стан всіх на сьогоднішній день відносно задовільний. Як розповіла Ольга Девоняк, зараз в інфекційному відділенні від коронавірусу продовжують лікувати трьох дітей, двох їхніх батьків. Стан хворих лікарі стабілізували, каже Ольга Девоняк. Підключених до штучної вентиляції легень наразі немає. Двоє жителів Монастириського району, яких з коронавірусом госпіталізували до районної лікарні на вихідних, у стані середньої важкості. Про це сьогодні повідомила виконувачка обов'язків головного лікаря медзакладу Стефанія Підгірна. За її словами, це жінка віком 42 роки та чоловік 44 роки. У них кашель і підвищена температура від 37 до 38 градусів, розповіла керівниця лікарні. За словами Стефанії Підгірної, в лікарні перебуває 23 хворих на коронавірусну інфекцію. Троє з них в реанімації у стані середньої важкості. Пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень, наразі немає. Медики, які доглядають за хворими на коронавірус, забезпечені засобами індивідуального захисту на 10 днів. Про це нам повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. На цю годину маємо виявлено 107 інфікованих, з них 37 – медичний персонал, в тому числі 11 – лікарів та 26 – сестринський склад. Зараз у Монастирському районному шпиталі перебуває 23 хворих, один з яких у важкій формі та 22 – середній ступінь важкості. У Тернопільській міській лікарні наших є там 6 пацієнтів, 4 з яких у середня форма і 2 – легка форма. Всі інші перебувають на самоізоляції вдома, і за ними спостерігається. Зараз у нас є для медперсоналу захисних костюмів та інших засобів захисту на 10 днів роботи. Ліків є на наступний тиждень. Продовжуємо працювати. Всього ми обстежили, взяли проби на біолабораторне дослідження 519 осіб, із них 235 медиків. Роботу в цьому напрямку продовжуємо. Щодня у Монастирській районній лікарні по догляду за хворими на коронавірусну інфекцію працюють 5 лікарів, 14 осіб середнього та 8 молодшого медичного персоналу, каже Стефанія Підгірна. Четверо медиків Почаївської лікарні, які заразилися коронавірусом у задовільному стані, розповів головний лікар Почаївської районної лікарні Богдан Кучер. За його словами, ще 23 медиків під медичним наглядом як контактні. 12 із них у лікарні, 11 вдома. Вони контактували із дитиною, яка захворіла на COVID-19. Лабораторно у неї підтвердили діагноз 27 березня. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев розповів про медиків, які контактували з хворою на коронавірус дитиною. 27 медиків – це люди, які контактували із хворою дитинкою із села Лідихів. Всі вони були обстежені і інфікованими виявилися з них 4 працівниці. Це 3 санітарки і 1 лаборант. Але ці люди інфіковані, двоє знаходяться на амбулаторному лікуванні вдома і двоє знаходяться на лікуванні в умовах стаціонару. Це Почаївська районна лікарня. Головний лікар закладу Богдан Кучер розповів, на обсервації зараз 5 лікарів, 12 медсестер, 7 молодших медсестер і 2 водія. За його словами, госпіталізували їх 28 березня через те, що вони контактували з дитиною, в якої 27 березня підтвердили діагноз COVID-19. Дитині рік і 8 місяців. Вона перебувала в лікарні з матір'ю, в якої також підтвердили коронавірус. Це через те, що дитина поступила з пневмонією,
важкому стані, через що і плюс супутня патологія дитини була проблеми з серцем, пороб вроджений. Були зібрані консиліум, через що так багато таких біля неї лікарів. І проконсультувавшись з обласною дитячою лікарнею, її лишили до ранку у нас на лікування, щоб вивести з важкого стану, де їй на другу добу було виявлено позитивний COVID-19. Почаївська лікарня «Опорна» в Кременецькому районі для хворих на коронавірус, розповів Богдан Кучер. За його словами, приймають зараз лише хворих на COVID-19. В лікарні є 63 ліжка. Маємо два апарати, але другий ми не змогли так і відновити, тому що це стара марка «Ньюпорт», не можемо знайти до нього запчастин, не можемо запастити. Халати одноразові у нас небагато, звичайно, але на перший час нам вистачає для того, щоб працювало інфекційне відділення. Тому що якщо врахувати, що це поки що забезпечує роботу інфекційне відділення, де яке воно розраховане на 11 пацієнтів, то якийсь час ми зможемо протриматися. Але, звичайно, є необхідність і в комбінезонах, і в халатах, і в дезасобах, як кругом. Зараз, за словами Богдана Кучера, в лікарні є близько 50 костюмів індивідуального захисту. Вони від благодійників. Масок та рукавичок вистачить ще приблизно на 10 днів. Також є 200 швидких тестів на коронавірус. Почаївчани 28 березня створили у Вайбері чат-збір коштів. Зараз тут є понад 1200 учасників. Вони разом зібрали для лікарні близько 160 тисяч гривень, розповіла телефоном одна з них Інна Рожик. Та група, вона не то, що мала створитися, вона просто випадково створилася, тому що ми хотіли з подружкою купити 4 костюми на швидку там, чи на хірургію за свої кошти, так аби просто, щоб ми знали, що в них нічого немає практично. І ми от в фітнес-групі то все замутили, і получилося отак, дивлюся, люди відгукуються, кажуть, давай попробуємо, хоч потрошки назбираємо. Створили іншу групу, і воно так пішло, і дійшло до 160 тисяч, і воно ще не спиняється. Інна Рожик розповіла, передали лікарні костюми індивідуального захисту, шапочки, маски, рукавиці, халати, окуляри, паперові рушники, дезінфектори та інші засоби приблизно на 64 тисячі гривень. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопільщина. 40 тисяч гривень на обладнання та засоби індивідуального захисту для Почаївської лікарні виділила Почаївська міськрада. Про це розповів голова Почаївської громади Василь Бойко. Поліцейські поселили на обсервацію чоловіка, який повернувся із заробітків з Польщі. Це житель Тернополя. Чоловік розповів, хотів самоізолюватися вдома, але його до помешкання не пустила дружина, з якою він розлучається. Повідомив заступник начальника Тернопільського відділу поліції Іван Рибчак. За його словами, тернополянин залишився ночувати на вулиці. Наступного дня звернувся за допомогою до правоохоронців. До одного із нарядів на території міста підійшов чоловік, який звернувся із проханням допомоги в питанні забезпечення самоізоляції, оскільки по місту проживання відбути самоізоляцію він не може. Так як підтримує неприязні стосунки з дружиною, працівниками поліції було направлено даного громадянина в один із медичних закладів, який призначений суто для таких громадян, які не мають де пройти самоізоляцію після повернення на територію України. Іван Рибчак каже, правоохоронці щодня перевіряють, чи люди, які повернулися з-за кордону, перебувають на самоізоляції за місцем проживання. За його словами, самоізоляція має тривати 14 днів із часу перетину кордону. За порушення режиму самоізоляції, згідно зі статтею 44, передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, на обсервації на Тернопільщині перебуває майже 1000 осіб, з них 335 у медичних закладах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 18 годину 30 хвилин на коронавірус захворіли 1 289 380 людей у 183 країнах світу. Видужали 270 372 людини, померли 70 590 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – 135 032 людини. Там видужали 40 437 осіб, померли 13 055 людей. В Україні 1326 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них
38 летальних, 28 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 234 людини, в Чернівецькій області – 220 людей і в Тернопільській – 167 осіб. Найменше у Харківській області – там один лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. І на Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах. 113 випадків у Монастириському районі, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 8 випадків у Тернополі, 7 у Кременецькому районі, по 3 випадки у Бучицькому і Підгаєцькому районах і по одному випадку у Тернопільському і Бережанському районах. І від сьогодні вступили в дію нові обмежувальні карантинні заходи через поширення коронавірусу, які ухвалив Кабмін. Заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи спеціальний статус. Це потрібно, щоб перевірити, чи не мусить людина бути на самоізоляції або в обсервації. Також це дасть можливість поліцейським застосовувати адміністративну відповідальність для порушників карантину. В усіх громадських місцях потрібно бути в масці чи респіраторі. Захисними засобами людина має забезпечити себе сама. Уряд не закриває церкви, проте масові та релігійні заходи заборонені. Заборонено перебувати у громадських місцях дітям до 14 років без супроводу дорослих. Заборонено пересуватися групами більше 2 осіб, крім випадків службової необхідності або супроводу дітей до 14 років. Заборонено відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони, крім службової необхідності або вигулу домашніх тварин однією особою. Люди старші 60 років мають бути вдома. Людям, про яких немає кому подбати, дозволено відвідувати магазини та аптеки, які розміщені на відстані не більше, ніж 2 кілометри від місця самоізоляції. За порушення правил карантину – штраф від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. За порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним захворюванням – кримінальна відповідальність, обмеження волі на строк до 3 років. Чи дотримуються нових правил карантину тернополяни та хто це контролює? Дізнавалась наша кореспондентка Анжела Шова. Це парк імені Тараса Шевченка. За дотриманням правил карантину слідкує патруль. За словами слідчого Тернопільського відділу поліції Ігоря Софіянчука, у парку він разом з представниками військової служби правопорядку з 9-ї години. В основному всі в масках, але є деякі люди, які без масок, але вони на це реагують адекватно, зразу одягають маски і на нашу вимогу. Патрульні зупинили тернополянку, яка була в парку без документів. Я знала, що як тільки виходиш на вулицю, потрібно брати з собою якісь документи. Справа в тому, що я дуже близько живу, тобто якщо б мене запиталися, мені не проблема підійти і брати. Мені вийшла побігати, як завжди, і я не маю змоги це зробити. Тобто я прямо підійшла до цих людей запитатися, чи я маю можливість надалі бігати. Мені сказали ні. Тернополянин Олександр Слюсарчук на набережній рибалив. Каже, про нові правила карантину не знав. Взагалі не можна. Вибачте, вже по ночах працюю. Тоді змотайте водичку, будь ласка. Добре. Поблизу парку імені Тараса Шевченка зустріли тернополянина без маски. Він це пояснив так. Я маю 2 медиків вдома. І вони кажуть, 1,5 години походив і можна викидати. Це театральний майдан Тернополя. Не знаю. А чому ви без маски? Та забув дав. На бульварі Тараса Шевченка тернополянка Валентина Загнетова вигулює собаку. Жінка у масці. Собачку можна вигулювати, маску треба носити. Бажано не контувати, як менше виходити на вулицю. Пенсіонерам не можна виходити, бажано не виходити. У захисній масці на роботу йде тернополянин Назарій Кіт. Я знаю про правила, що заборонено ходити більше 2 людей по місту в громадські місця без паспорта та маски. Це все, що мені відомо. Але я на роботі, тому мені потрібно. Анжела Шова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні у Тернополі облаштували ще 2 контрольно-пропускні пункти, а саме у напрямку автодороги М-19 Доманове-Коваль – Чернівці – Тереблече та автодороги М-12 – Стрий – Тернопіль – Кропивницький – Знам'ятка у Підгородньому. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, перших 2 контрольно-пропускні пункти встановили 3 квітня. Один на Миколинецькій вулиці, інший – поблизу Збаразького кільця. За цей час, каже Катерина Басилига, патрульні перевірили 3790 транспортних засобів.
У 3 осіб зафіксували підвищену температуру, 2 громадянам рекомендували звернутися до лікаря, ще один мав довідку про наявну у нього хворобу. Нагадаю, з 4 квітня на території Тернопільщини встановили особливий режим в'їзду та виїзду. Додатково на в'їздах до області мають встановити 10 карантинних постів. Це вирішили на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Тернопільської облдержадміністрації. За словами Катерини Басилиги, це роблять, щоб запобігти розповсюдженню коронавірусної інфекції. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.